підвищити боєздатність і врятувати життя бійців. Одна із найбільших благодійних організацій у США – Help Heroes of Ukraine – спільно з Нацгвардією та ЗСУ започаткували новий проєкт, який дозволить військовим ефективно готуватись до бойових дій. Для цього за кошти американських доброчинців закупили сучасне обладнання та системи, які імітують реальні бойові зіткнення та одразу ж фіксують результати. По натовських стандартах режим реального бою він може бути наближений завдяки такому обладнанню. І це їхній стандарт, щоб максимально натренувати військового. В Україні такого немає, хіба що одиничних випадків спецпідрозділи інших відомств могли мати таке обладнання і тим користуватися, але масово того в нас немає. Серед обладнання – світлошумові гранати, вибухові пристрої, різноманітна стрілецька зброя та системи спостереження. Попри те, що озброєння не бойове, а навчальне, вага та функції відповідають справжньому. Нацгвардійці вже почали застосовувати закуплені системи та відпрацьовують поставлені завдання на полігоні. Перше – це захід передового загону в місто, оборона міста – це друге навчальне питання, третє навчальне питання – блокування. І четверте навчальне питання – це штурм будівлі. Все, що тут відбувається, може відбуватися на полі бою, тому що тут ми максимально залучаємо імітаційні заходи, взрив-пакети, димові шашки. Тобто це все найбільш наближено до бойових умов. За словами військових, тренування із застосуванням такого озброєння вкрай важливе і ефективне у підготовці до участі в бойових діях. Спецовичі дане навчальне питання, саме штурм населеного пункту, це є один з найважчих боїв, тому що, по суті, на полі бою кожен дім по факту є фортеця, і ніхто не знає, скільки там особового складу і на яких вони позиціях. Тому дана зброя дуже сильно потрібна в даному навчальному питанні. За словами директора представництва Help Heroes of Ukraine в Україні, запитів на дороговартісне обладнання чимало. Шалена потреба такого обладнання закупити. Просто коли вони отримали інформацію, військові з різних підрозділів, що благодійний фонд Help Heroes of Ukraine з Нацгвардією реалізовує цей проект по навчальному обладнанню, почалися заявки, і ми хочемо з різних інших підрозділів. Надалі такими тренувальними системами планують забезпечити ще кілька навчальних полігонів.